Управління праці та соціального захисту населення не лише забезпечують виплату різної соціальної допомоги, а й повинні контролювати цільове їх використання, приміром, допомогу на народження дитини. З початку 2012 року державні інспектори Слов'янського ОПСЗН перевірили 550 сімей з новонародженими. За результатами перевірки, 7 родинам за використання грошей не за призначенням допомога призупинена. Ще одна категорія клієнтів ОПСЗН – самотні люди похилого віку, що потребують субсидії на збільшену площу житла. Виплата на увеличену площадь жилья производится при условии составления акта материально-бытовых условий семьи, подтверждения факта, что эта семья действительно нуждается, и действительно этот пенсионер является одиноко проживающим гражданином. Поэтому люди, которые обращаются за субсидии на увеличенную площадь жилья, должны обеспечить інспектора тим, щоб він мог попасти в дом, в жилище, де вони проживають. Останнім часом почастішали випадки, коли з різних причин держінспекторів просто не допускають до домівки для перевірки, незважаючи на те, що інспектори попереджають про свій прихід. Іноді соціальні працівники навіть піддавалися небезпеці з боку родичів заявника або агресивних домашніх тварин. Четверо держінспекторів обслуговують Слов'янськ, Святогірськ і Миколаївку. Тож в день доводиться перевіряти по 20 адрес, адже термін перевірки обмежений. Если инспектор не попадает в жилое помещение и не может оценить внешне, в каких условиях живет человек, соответственно, пишется такой акт, что инспектор не попал, и поэтому субсидия будет назначаться на норму жилья. На увеличенную площадь уже просто не может быть и речи об этом. Если человек потом вдруг захочет это, ему надо проходить эту процедуру всю заново, подавать заявление, останавливать. Ну, в общем, механизм тут тоже имеется в таких случаях. Тож, аби не нашкодити собі, не перешкоджайте інспекторам виконувати свою роботу.